Миколаївська станція швидкої медичної допомоги обслуговує населення Слов'янського району, а це 48 населених пунктів. На швидкій працює понад 70 людей. За словами головного лікаря станції, з матеріально-технічним забезпеченням тут все гаразд. Втім, є велика потреба у боксах для спецавтомобілів, парк яких поповнився двома новенькими швидкими. Наразі вони стоять просто неба. 25 років существуємо, більше 25 років. У нас своїх собственних гаражів так і нету. Получив таку машину, жалко, що не буде стояти цілий год під небом, тобто під дощом, під снігом. Значних фінансових вливань потребує районна лікарня. В 7 відділеннях лікарні одночасно можуть обслуговуватися 133 людини. Але одне з відділень наразі перебуває у критичному стані. Відновлювати доведеться все від підлоги до стелі. За підрахунками на відновлення потрібно близько 900 тисяч гривень. Вже виділено 640 тисяч. Ми тут робимо дневний стаціонар. Тобто зараз то лікування, яке направлено сімейна медицина, лікування на дому – и дневные стационары. Ну, чтобы розгрузити госпітальні койки. Потреби медицини Миколаївки представники громадської ініціативи «Наш регіон» обговорили на зустрічі з колективами медичних закладів. Не так, к сожалению, много внимания уделяется Николаевке, но сегодня мы сдвинем эту с мертвой точки. И сегодня, вы знаете, будет ремонт здесь в детском отделении. Ремонт третьей школы, ремонт детского садика будет произведен. Пока одной школы, одного детского садика. Но я думаю, что вместе с мэром мы сделаем и больше.